Майже 10 ранку знімальна група стартує з нового району. Біля одного з магазинів на Капушанській троє чоловіків п'ють каву, побачили камерою навтюки. Звісно, слідкуємо. Маю писати десь об'явлення, там на дверях вийшло, що не більше трьох людей не заходить. Так це. Побачили скупчення людей біля магазину і поліціянти. Поки припаркувалися, чоловікам і слід зник. Патрулюється відповідний квадрат патрулювання, виявляються порушення карантинних норм згідно постанови Кабінету міністрів, вживаються заходи. Якщо попередження, то попередження. Якщо притягується до адмінвідповідальності згідно адмінкодексу. Бачите, як люди реагують, ми навіть не встигли підійти, роз'їхалися. Ну, я рахую, це позитивний момент. Далі по маршруту біля магазинів по вулиці Загорській людно. Добрий день, хлопці. Знаєте, що карантин не можна збирати більше двох-трьох? А давайте без цих штук. Де ваші маски? Тусуть, тусуть. Вас, хлопці, де? Чекаємо машину, маю не забрати на роботу. Чекаємо машину, тут має приїхати і забрати. А ви? Бусіка. Так, бусіка. Стану на. А де ваша маска? Ранкову каву п'ють у компанії містяни біля п'яного базару, нехтуючи правилами карантину. А це центральна частина міста, кінець площі, Поштової, початок вулиці Курятовича. Тут теж кілька груп людей біля магазинів. Знаємо правила карантину. Кажіть, які? Там написано. Кажіть, ви чемно дотримуєтеся правил карантину? Так, замітно, ні? А ви? Звісно. Що, звісно? Дотримуєтесь правил? Мені важливо моє здоров'я. І така ж ситуація практично біля всіх магазинів Ужгорода, також біля банкоматів та біля банків. Нагадаємо, від 17 до 34 тисяч гривень такі штрафні санкції для порушників карантину. Рішення на основі складених поліціянтами протоколів суд приймає.